Отой противний пес заважав нам сьогодні спати. Таке мале і вредне дуже. Доброго ранку. Хоча ми сьогодні так погано спали, я так погано ще ніколи не спала. Самий worst sleep ever. То собака гавкала прямо біля намету, ну, чи на намет, чи хто знає, що. То тут машини їздили, то там якась ота мадам придурочна щось, чи орала там, чи що то вона, чи напилась, чи хто знає, що. Півдругої ночі. Тільки під ранок уже більш-менш так можна було хоч подрімати, але уже ще вставати час. Їхали ми вчора по трасі, їхали, так нікуди взагалі не з'їхати, нічого. А тут селище, побачили тут он так деревця ростуть, хати там трохи далі. А тут знайшли таке ніби затишне містечко. Поставив сигналізацію на велике, обмотав мотузочкою рандомно і прикріпив до намету. І плюс наші рибацькі якісь там дзвіночки. І накрив тентом від дощу і від дурного ока. Це до питання, як ставити велосипеди. Ну, ми поки так якось робимо. Ну, все рівно, спати стрьомно, не знаю. Ми сьогодні рекордно швидко зібрались, прокинулись в 5:30 і вже виїхали в 7:18. Це страшне, що робиться. Але ми чаю не пили, бо до чаю нічого нема, щоб сушку поки не чіпати. А ми ж знаємо, що тут в Пирятині є око. Хто дивився наші попередні відео, той знає, на що нам здалось те око. А я сподіваюся, що нас там чекає смачнюще паніні. Тут є ля мінута все-таки. Велика така кафешка. Олег пішов дивитися, що там в меню. Нема паніні. Нема діла. Так і не вийшло у нас понастальгувати. Ну, ні, так ні. Що ж, зато ми смачно поснідали. Зараз зняли гроші з картки, знайшли банкомат, бо вчора вже було таке, що вже не було майже кешу, а в селах вже ж не приймають карткою. Прийшлось переводити просто типу, з картки на картку на приват. Так що у нас про це теж треба пам'ятати, що кеш має бути. Мабуть, всі колись дивилися фільм «Королева бензоколонки», і поки ми в Пирятині вирішили під'їхати ось до тієї вежі з фільму. Шкода тільки, що не можна до неї якось ближче підійти, що все загорожене. Ну так, здалеку гляну, ніби таки галочку поставив. 2 по 100 в одну посудину і огурчик. Привіт! Вже не в першому селі, якому ми проїжджаємо, бачимо, що сонячні панелі живлять ліхтарі. Це закрути. Сушурошник! З таким вітром нараз тут вийшов. Легенькі вітерей! Заїхали за водою і відразу й морозом ще підкупили. Бо така спека і вітер. А там попереду ще такий страшний підйом по сонцю. Перекусуємо морозом. Нам тут ще дядько місцевий анекдоти потравив. Поки на вулиці страшна спека, ми вирішили її трошечки пересидіти, перечекати, щоб не горіти і далі, бо носи тільки позлазили. Знайшли отаку от місцину,
Тут якраз так затишно, хоч і дорога поруч, не треба кудись далеко дуже з'їжджати. І сидимо тут, чілимо. Якраз є час розповісти про планування маршруту. І чого все пішло не так. Взагалі, і до цього я планувала маршрути, як ми по Європі їздили. Але цього разу я наламала дров в цьому плані, тому що не врахувала деяких факторів. Як і зазвичай, я взяла точки, які хочеться побачити, і просто так от через них прокладала маршрут. Дивилася по Google Maps, там, де можна, може, глянути, які дороги, але такого дуже мало. Прокладала маршрут в комуті, тицяла від точки до точки, він той сам прокладав, але я перетягувала все це так, як мені здавалося, що буде краще. І довольна, як слон, витратила купу часу на те. Маршрути готові, Олегу каже, будемо їхати, файно все буде, клас. І в перший же день весь мій план просто рухнув повністю. Тому що наші дороги, ну ми ніби й до того каталися і їздили по дорогам. Але, ну таке, ну я не знаю, то краще б там уже просто були ґрунти і було б зручніше. А так це просто залишки якогось асфальту. Все це то з гравієм, то з громадними дірками, то ще щось, при цьому вітер. І ми просто так вимотались в перший і другий дні, що вирішили перекладати маршрут, бо ми вже нікуди потім не встигали. Ще до цього додається те, що треба ж брати десь воду. Хоч ви готуєте там прям з нуля ті страви, тягнете з собою продукти, хоч навіть ви банально заварюєте сушку чи сублімат, вода вам потрібна. І ми от тут стикнулися з другою проблемою після доріг, що воду дістати не так і просто. Здається, на карті є села, але деякі з них просто покинуті вже, в деяких навіть нема криниці. Інколи бувало, що просто криниця в дворі, ми стукали-стукали, так і не достукалися ні до кого. А магазини є не в кожному селі. Графік роботи у них зазвичай не до самого вечора, якраз коли вам та вода і треба, а закриваються там скільки, в 5, може, в 6 вечора в кращому випадку. Так само ж і в обід не обов'язково, що буде відкрито. І так виходить, що ніби ми в цивілізації, а воду ми зараз з собою часто возимо. Ото в обід як їдемо, і треба купувати воду, щоб тягати її з собою аж на вечір, щоб була. А, і до речі, якось у нас так зараз виходить, що річок поблизу немає, щоб там можна було покупатися. Та і частково от було декілька днів такий був дубак, що лізти в якийсь там ставок, ну дуже холодно. І третій пункт, який треба враховувати при плануванні, це їжа. Бо, наприклад, ми не хотіли з собою набирати купу навіть сушки чи сублімів, бо воно займає багато місця. І ми так думали, ну блін, ми ж їдемо по Україні, тут ціни не такі великі, можна собі дозволити їсти в кафешці десь і не тягти так з собою тих запасів багато. Але і тут нас спіткало фіаско, тому що які кафешки в селах? Звісно, якщо їхати по якимсь здоровенним трасам, то іноді будуть вам траплятися заправки, іноді будуть траплятися кафешки. Але теж не завжди, бо ми от по трасі їхали і нічого не було. Тому розраховувати на те, що ви просто берете з собою кредитку і будете там їсти, весь час будете ситі, не варто у нас. Це я кажу з точки зору там, де ми зараз їздимо. Сумська область, Чернігівська, Полтавська область. Тобто я розумію, що на Західній Україні вже все більш розвинене під туризм, і там, звісно, з цим простіше. І ми, в принципі, на те і розраховували, бо хотіли туди їхати. А от тут у нас поки що глухо дуже з цим. Тому виходить, що щоб тут їздити, треба прям як в експедицію набирати з собою води, їжі набирати з собою, щоб не залежати ні від чого. Ще ми от їхали і так роздумували з приводу того, що а, прикольно було б, може, покатати і на легких велосипедах, щоб не тягти з собою намети, наприклад, а можна так і більше проїжджати. Але, знову ж таки, тут ви просто стикнетесь з тим, що готелів теж не так і багато. Звісно, якщо проїжджати там в день по
100 з гаком, 150-200 кілометрів, то у вас більше буде вибір. А якщо їхати менше, особливо, знову ж таки, по селам, щоб було там цікавіше, архітектурні всілякі об'єкти, як от, наприклад, на піраміду ми заїжджали, вона в селі, і на неї треба заїжджати, ми туди до неї їхали, і приходилось потім повертатися на трасу. Готелів дуже-дуже мало. Про що казати, навіть ми от дивилися, думали, чи в Прилуках, чи в Пирятині зупинятися, якраз уже треба було і покупатися, і посушити, і попрати речі. В тому самому Пирятині ми так нічого толкового і не знайшли ні по інтернету, ні по букінгу. Там декілька готелів є, але там страшні ціни, і при цьому по відгукам там, ну, жопа, прям повна жопа. Тому, плануючи маршрути Україною, особливо не західною, там, де більш розвинена туристична галузь, а от сюди більш східною її назвемо, там, де ми зараз катаємо, треба от враховувати всі ці фактори, як виявилось. І на цьому я спіймала велику гаву. Я б, чесно кажучи, от тут навіть сказала, якщо ви новачок і хочете вперше поїхати в веломандрівку, і от як відкриють кордони, уже не буде проблеми з цим вірусом, то я б радила в першу чергу спробувати покатати по Європі, щоб вам просто оце от не відбило бажання їхати в саму веломандрівку, тому що там набагато простіше, не треба тягати з собою купу води, купу речей, магазинчики весь час попадаються, супермаркети, навіть в маленьких містечках з тим проблеми немає, і з водою ніде проблеми немає. І якось воно трошки цивілізованіше і буде простіше, щоб от просто їхати і насолоджуватися мандрівкою, щоб було менше проблем і не думати ні про що. А вже потім, якщо вам сподобається, то можна їхати і у нас. Поки мене тут набазікало, вже щось їсти захотілося, так що вирішили одним махом і поїсти. І мов про термінований хепіельк. Це супчики в нас ще залишились з минулого року, що ми в Швейцарії з собою брали. І взяли сюди, вони просто компактні, так вкинули. Думаємо, хай буде такий резерв. Зараз скуштуємо, що там. Сходила я, значить, в магазин, поки Олешка збирав джетбою, за водою. Моршинської не було, нічого такого, то що на слуху не було. Взяла якусь, як вона називається? Утрення роса. Якась утрення роса. Розлили по своїм пляшкам і поїхали собі далі. Потім уже давай пробувати. А вода така, ну я так іще з горла так напилася. І потім уже розпробувала, що на смак вона ще взагалі не дуже. Це вперше таке, що куплена вода. І погана на смак. Тепер їдемо без води, добре, що ізотонік намішаний хоч залишився. І сподіваємося, що попереду десь все-таки буде село. На карті то ніби є, а чи є воно там насправді? Дуже на те сподіваємось. Отака у нас дорога, що навіть розстібнулася сумка і вилетіла кружка. Побила. Ну, блін, така красива новенька кружка. І я не знаю, чи тепер з нею можна пити, бо всередині теж емалі нема частково. Шкода страшна. Давай, давай. Дорога гладенька, як скло. Ми вже з водою. Знайшли магазинчик невеличкий, його хоч на карті і не було, але він працює, ура! Довольні, що вода тепер у нас є. І там якраз місцевий житель нас побачив. Спочатку запропонував води, але ми вже купили і вже порозливали по пляшкам. А потім розпитував, куди нам далі їхати. Він каже, ой, так там он є дорога. Польова, їдьте краще нею, того, що та, що асфальтована, вона і довша набагато, і вона страшна, як він сказав, вбиться, перехреститься, щось таке. А так, каже, от спочатку проїдете там на горку, підніметесь, там магазинчик, там потім спуститесь, гребелька, і там от одна туди піде дорога, інша туди, а вам прямо посередині. По полю, посередині. Туди пішла дорога така собі.
А нам пропонують отуди на ґрунти. Рушаємо ґрунтами. Не скажу, що вау, дорога, але якщо на асфальті таке саме, то, мабуть, все-таки краще зрізати. Руки вже просто руль не тримають, так трясе. Ніби і ґрунтовка місцями хоч трішечки гладенька, а так дуже трясе, руки вже болять. А оцей клятий вітер? Уже який день. Ми з ним борюкаємось. І ми програємо. Нарешті ми вилізли з того поля, з тої ґрунтовки. Уф-ух, натряслись, затарились водичкою і шукаємо місце для намету. Доїхали ми все-таки в містечко Драбів. Зайшли в магазин, встигли до закриття, придбали яєчок знов, сартелечок. Зараз смачно повечеряємо, бо голодні вже, дуже голодні. Ага. І слона з'є. І слона з мишами. Шукали тут місце, де поставити намет, бо виїжджати вже кудись далі, хто знає, їхати знову по трасі, знову нічого може не буде. Запитували тут у людей, ну, кажуть, що і в парку ось можна поставити, що в них тихо, спокійно. Тут пані бігала, якраз так розговорилися, вона сказала, що в неї чоловік катає на велосипеді. І потім, поки ми тут капашились, шукали місце, підбирали, він приїхав на велику, познайомилися з паном Віталієм, поспілкувалися, тим паче було про що. Що саме цікаво, зараз вітру взагалі нема стільки. Ага, цілий день то зносило нас, то продувало наскрізь, і що тільки не робилося. I think right now you are sick of talking. And I know we are hanging on to something. Can't get you out of my mind. I think right now you are sick of talking. Доброго раночку. Ми сьогодні спали нарешті. Аляшка каже, що я вчора вирубилась взагалі. Я намагалася ще спочатку щось там слухати, хтось ходить, не ходить. А потім просто замореність і те, що не спали минулу ніч, майже взяла своє і заснула. Каже, я навіть похрапувала. Стали ми просто в міському парку. Знайшли тут таке більш ніби затишне містечко, ну як затишне, насправді, там дорога йде, тут йде доріжка, тут будівлі церкви. Просто що ми вчора спочатку вечеряли, а потім уже як трошечки стемніло, ставили намет. Ну місце розчистили ще коли видно було, а ставили намет, коли вже так майже темно було, щоб менше бачили і звертали увагу. І так потім вже як тут були, так хтось ішов з ліхтариками сюди світив, ну бо цікаво було, воно ж все рівно тут світловідбиваючі штучки на ньому є і трошки так, як попадає світло, то видно, що щось світиться. У мене ще на голові налобний той ліхтар був, я то його вимкнула. Ну там виходить таке кілечко є флюоресцентне, і воно ж все рівно як ото око це клопа світиться. Ніби парк міський, а було набагато спокійніше, ніж ми в селі на окраїні спали. Позавчора. Нас сьогодні в наметі між тентом і спальнею паучище сидить здоровий. Паутину там наплів і паучат своїх туди притягнув. Павуків боюся страшне, як ну от прям на рівні інстинктів. Ну, боїшся, от ти нічого з цим зробити не можеш. І як побачила, а він такий то з товстою такою дупою здоровою. Зараз Олешка буде його якось звідти виганяти. Бідний. Все, виїхали ми за місто Драбів. Гарно воно нас прийняло. Дякуємо йому за те, чудово поспали. Сьогодні ми, правда, якісь копошуни. Зараз уже 10 ранку, ну зато ми вже виїхали і поснідали. Приємно здивована, думала після вчорашньої тієї трясучої дороги з
сьогодні на сідло і не сяду. А ні, їдеться нормально, нема пекельного болю. Так що Брукс радує, і все-таки є в тому сенс. Він хоч у мене ще, я так думаю, не повністю і прикатаний. Але, блін, ну я сьогодні нормально сіла на сідло. Ось і наш компаньйон повернувся в стрій. Вітер, привіт! Ти булку здорову несеш? Захотіла тобі хлібного, на тобі хлібного. Ух ти, клас, дякую, Петіночка. Як ми її повеземо? Їсти зараз, і поїдемо. Ні, я ще не їм. Ти не забув, що я колись баунті тебе просила купити? Вже пройшов місяць, мабуть. Не забув. Щось ми так швидко глушимо воду, що побачили магазинчик по дорозі, заїхали купити ще. Якось спокутно, вода йде на раз. Лізу за допінгом. Їдемо поки просто на водисті, щось не вистачає. Наркомани. У нас більше лишається рекавері. Ми більше глушимо ізотоніки, а рекавері ввечері вже то води не вистачає, то ще щось. А половини булочки-то вже і нема. Сточили і не помітили. І я б ще продовжую точити її далі. Бачимо в селі в цьому синій колір – це їх фішка. Бо скільки вже ось через нього їдемо, село велике, і більшість ставень на вікнах пофарбовані в синій колір. Тобто будиночок сам, деякі білі, деякі якісь кольорові, але ставні вони схожі з таким візерунком. І пофарбовані всі в синій колір. Ну, виглядає так автентично, і такі ніби старовинні будиночки просто підфарбовані. Класно. Їхали з основної дороги, тому що тут в селі Драбівці, то був Драбів, а це Драбівці, є дуже крута стара дерев'яна споруда, церква, і вона офігенна. Я, чесно кажучи, думала, що такі церкви дерев'яні більше характерні Західній Україні, а тут прям і така велика, красива. Ми до цього просто вже проїжджали дерев'яну церкву. Вона була трохи не така по формі, така більш простіша. А тут прям, ух, ми ще здалеку її як побачили сюди, як під'їжджали. Ну, вражає, вражає. І так, збереглася доволі таки гарно, хоч і дерев'яна. Якщо я не помиляюся, 18 століття ця церква. А тут цікаві дзвони висять. Ну, Олешка каже, що це, мабуть, якийсь замінник дзвоня. Сидить тут на лавочці дідусь місцевий, і він нам розповів з приводу дзвонів, що так, раніше там були красиві дзвони, але в війну їх розбомбашили, і це вже просто повісили, щоб були хоч якісь. Взагалі церкву теж реставрували трохи, підтримують, тому що теж вона трошечки зазнала ушкоджень, чи навіть не трошечки, цього він точно не розказав. Але виглядає дуже цікаво, що так незвично таку церкву дерев'яну бачити, і що вона такої форми з куполом з тим. Давно вже хотілося кавуна. У мене вже це ідея фікс. Я вже Олешки призуділа всі вуха про кавун, але ніяк не з руки було. І ось нарешті ми побачили АТБ. Так, ужарились. Уже майже доїхали, куди хотіли, але сонце дуже пече, хотілося що-небудь перекусити. Кавуніссімо! Смачного нам! Дзинь! Смачний? Соковитий? Все, наїлась, не подужала. Пів кавуна. Слабак. А хтось он майже подужав. Нічого собі, це ти даєш. От так от ми підобідали. Ми нарешті знову схожі на людей.
Доперли ми сьогодні до готелю. Ми так просто розпланували, щоб подалі знову нічого такого не буде. Ще дні три. А треба вже знову попрати все і покупатися, бо страшнючий такий грязнючий, така вода бігла з нас в душі темно. Ідемо вечеряти, бо вже і апетит прийшов, тож кавунчиком наїлися, перебили, а тепер можна і їсти. Подивились по букінгу, якийсь готель з ресторанчиком стоять якраз біля траси. Ну, по фоткам, в принципі, красиво. А сюди приїхали, я думала, ну який, ну біля траси якийсь готель. Тут просто нічого навколо немає насправді. Траса просто йде, оцей готель, там навпроти ще заправка, там ще щось таке маленьке є і все. А тут так красиво, тут така територія, блін, нічого собі, вон такі столики, прям цілий сад. Тут є навіть ставок з червоною, не знаю, забула. Якось офіціантка і сказала, як називається, червоний короб чи щось таке. В общем, така немаленька червона риба. Її там так багато в тому ставку плаває. Виглядає дуже красиво і так неочікувано для такого місця, скажімо так. Ми такі довольні, що покупалися і тепер поїмо смачно. Ну, я сподіваюся, що смачно. Кажуть, там ще якісь зали є красиві. Ух ти! Ого, як тут у вас круто! Оце так затишно тут я. Мисливська кімната. І рибацька кімната. Знову ми тут трошечки велике прання влаштували. Хто оце все буде збирати? Я знаю, ти. Я не хочу. Бо я в халатику. Там заряджається, там сушиться. Там хтось валяється. Отак от і думаєш, ніби, ну ми в готель заселимося, відпочинемо, та що там, поперемо трохи. А насправді ми поки перепрали все, все вивалили, пішли повечеряли, а ми покупались, правда, ще. Але ж тепер це все треба скласти назад. Уже 21.18, завтра треба рано вставати, виїжджати, це все скласти. Якщо ото знов не висохне, знов сушити його феном, блін. Я все починяю.